Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім слухачам і глядачам Суспільного наші вітання. Вітаємо вас, друзі. Долучайтеся до ефіру Суспільного. А долучатися можна до ютуб-каналу «Суспільне Запоріжжя» або до нашого офіційного сайту zp.suspilne.media. Половина випадків насильницької смерті на нашій планеті припадає на самогубство. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, загальна кількість смертей від суїциду зараз наближається до мільйона на рік. У зв'язку із цим ВООЗ оголосила 10 вересня Всесвітнім днем запобігання самогубствам. Йдеться на сайті ділова мова.com. Отож, що спонукає людей до самогубства та як розпізнати суїцидальні настрої у людини, дізнаємося сьогодні з програми. З нами в студії Ірина Сергієнко, начальник відділу зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції в Запорізькій області. Вітаємо вас. Доброго дня. І також з нами сьогодні психотерапевт, лікар-психіатр Анна Прішутова. І вас вітаємо. Добрий день. Щороку близько 800 тисяч людей закінчують життя самогубством, а кожні 40 секунд на планеті стається один випадок суїциду. Таку статистику знову ж таки наводить Всесвітня організація охорони здоров'я. Найвищі показники самогубства відзначаються в країнах з високим рівнем доходу, де серед молоді суїцид займає другий рядок у списку основних причин смерті. Отож, чому у людей виникає думка про те, щоб покінчити життя самогубством? Хочемо ваші думки почути. Я думаю, я можу почати. На самом деле список огромний. Просто можно его вести и вести. Так или иначе, должен человек чувствовать неудовлетворенность своей жизнью. Одним аспектом своей жизни, всей жизнью, должно быть что-то, что приводит к мысли о том, что лучше отсюда уйти. Это могут быть какие-то неурядицы на работе, которые другому человеку кажутся чепуха, на самом деле, подумаешь, будет другая работа, например, когда увольняют. Это могут быть сложности в отношениях с близкими людьми, с неблизкими людьми, например, с коллегами на работе, с одногруппниками, одноклассниками, потому что суициды совершают люди разного возраста совершенно. Это могут быть тяжелые заболевания хронические, которые с точки зрения человека или на самом деле ведут к инвалидизации и к снижению функциональности жизни, а соответственно и качества жизни. И в этой ситуации тоже человек может считать, что лучше уйти из жизни. На самом деле причин очень много, очень много. Это все равно некая неуспешность. И мы можем, правда, продолжать список долго, но вот это вот самое общее такое. Не всегда это видно, для окружающих, но это так. Ирина, вы как гадаете? Я погоджуюсь з експертом в цій галузі, тому що дуже багато випадків, коли поліцейські приїжджають на виклики, пов'язані з самогубством. І причиною, коли люди йдуть на такий крок, бувають абсолютно різні. Нещасне кохання, якісь розлади здоров'я. Тому причин дуже багато дійсно. Ми маємо думку ще одного лікара-психіатра, PhD-аспіранта Запорізького державного медичного університету Галини Гук. Коментар цей про те, що таке суїцид, про його форми та етапи. Суїцид як форма зниження інстинкту самозбереження – це лише одна із форм аутоагресивної поведінки. Тобто поведінки, яка спрямована на нанесення собі шкоди фізичної різними способами. І взагалі аутоагресивна поведінка розглядається ширше, як суїцидальна поведінка, суїцидальні еквіваленти, до яких можуть відноситися як усвідомлені, так і неусвідомлені дії та вчинки, пов'язані з ризиком фізичних шкод. Наприклад, екстремальні якісь дозвілля або небезпечне поводження на дорозі, зловживання психоактивними речовинами, якісь ризиковані там купання в недозволених місцях. Є не суїцидальна аутоагресивна поведінка. Це ті знамениті автопошкодження. Зараз підлітки дуже тим сленгом називають їх self-harm. Вони можуть бути як демонстративними, показати, що так мені болить, що я себе шкоджу, і це заклик про те, щоб звернути на це увагу з боку батьків.
батьків, або осіб, які ними опікуються, або створюють соціальний авторитет, як там в педагогічному колективі. Тож оці всі фактори є передумовами і є дзвіночками того, що людина колись може мати нижчий поріг для того, щоб щось скоїти. І ще в суїциді вирізняються різні етапи. Це як думки, просто, наприклад, от би заснути і не прокинутися, або от як не хочеться жити, моє життя нічого не варте. До намірів, коли людина вже починає планувати і замислюватися над тим, щоб вона могла яким чином позбавити себе життя, який би спосіб для неї виявився прийнятним. І, власне, дії. І от ця етапність, вона характерна для усвідомлених так званих істинних суїцидів. Є ще демонстративні, які там як шантаж, як маніпуляція використовуються, але ми ніколи не знаємо, якої межі він досягне, і навіть з необережності людина може переграти і вкоротити собі віку. Тому небезпечних форм або просто заяв не буває на будь-який сигнал і будь-які вказівки на те, що людина недбало ставиться до свого життя або знецінює його, має привертати увагу до її психічного стану. Ми слухали коментар лікаря-психіатра, PhD-аспіранта Запорізького державного медичного університету Галини Гук про те, що таке суїцид, про його форми та етапність. Отож, на які ознаки слід звертати увагу, аби вчасно допомогти людині, котра вже має думку про суїцид? Ну, якщо ми знаємо, що чоловік вже об этом думает, да, если есть суицидальные мысли, то, пожалуй, что нужно быть к нему, в принципе, очень внимательным и, ну, быть рядом, да, то есть суицидальные мысли это всегда показатель того, что человеку требуется психологическая помощь, психиатрическая, ну, то есть врачебная помощь или помощь психологов или психотерапевтов, это уже другой вопрос, но точно какая-то помощь нужна. Если мы не знаем, ну, этого, да, то есть не слышали, то как можно заподозрить, когда человек, например, резко меняет свое поведение? Неважно, в какую сторону, потому что бывает, когда перед попытками суицида человек показывает, ну, или видят его в очень таком приподнятом настроении. Это как будто бы, ну, последний раз я сейчас там встречусь с друзьями, проведу хорошо время, да, а завтра уже все, меня не будет. Или наоборот, когда человек испытывает, например, депрессивную симптоматику, и мы видим, что вот было одно, а потом он все грустнее, тоскливее, да, как-то так уходит, ну, в себя. Когда люди, например, говорят какие-то такие вещи, как «без меня было бы лучше», или, скажем, «если меня не будет, никто и не заметит этого на самом деле». Очень часто это говорят маленькие дети, чем очень пугают родителей. Ну и, в общем, правильно, конечно, это да. Но просто с детьми, с маленькими детьми чуть другая история. Но, в принципе, вот эти выражения, они должны озадачить людей, которые рядом. И человек, который рядом, который хорошо относится, да, к этому человеку, который высказывает такие суждения, надо бы, ну, присмотреться и попробовать понять, что человек чувствует, чем он живет, чим він розстроєн, на самом деле, що його забудять. Чи існує у поліції, у патрульної поліції механізм дій, як діяти у випадку, якщо вас викликають, якщо людина намагається створити суїцид, або це вже сталося? Вже ж поліцейські проходять під час загального курсу навчання в Академії патрульної поліції і надається алгоритм дій під час будь-якої ситуації, вони відпрацьовуються. І що хотілося би сказати таке, ніколи не потрібно, кожна ситуація, вона окрема, вона індивідуальна. І як нам казали професіонали цієї справи, психологи, психіатри, які от спілкуються безпосередньо з людьми, які намагалися колись здійснити, звести рахунки з життя, ніколи не потрібно обесцінювати причини, чому людина прийшла до цього тригера, до цієї точки, коли вона там стоїть на перилах
якогось моста або намагається там вскрити собі вени чи щось таке зробити з собою. Не робити різких рухів, спілкуватися спокійно, стримано і ні в якому разі, ні на секунду не покидати людину. Тобто не відволікатися ні на які свої там справи, на телефонні дзвінки або ще щось таке. Завжди бути в візуальному контакті і таке інше. Також не крикотувати, не надавати ніякої критики, ну, тобто не закликати до оптимізму, тому що це, ну, в даному, взагалі в таких випадках це малоефективно з людиною, коли спілкуєшся, коли вона, ну, як на якоїсь межі стоїть, так? І може тягнути час до приїзду спеціалістів. Тобто є спеціалізовані бригади швидкої медичної допомоги, які виїжджають саме на такі виклики. Ну, а коли ми тягнемо час, тобто це може розказати якусь свою історію з життя, ну, чимось своїм поділитися, тобто проявити таку емпатію по відношенню до даної особи. Що робити очевидцям, якщо ось поліція все-таки їх навчає цьому? Просто очевидець побачив, що людина хоче скоїти суїцид. Чи підходити, власне, починати розмову, якщо людина не знає, з чого все робити? Можна я вискажу свою думку? Так, а потім пані Анна хоче свою вашу думку. Так, експерт також. Дивіться, моя думка така, що потрібно спілкуватися. Тобто, якщо нікого навколо немає, немає ні поліції, немає ні представники Міністерства охорони здоров'я, ну, ви повинні, як не, ну, бездіяльність, вона також карається законом. Тобто, підійти і просто спілкуватися з людиною, не робити ніяких різких рухів, не закликати її до чогось. Просто спокійно спілкуватися. У нас був такий випадок. На одному з мостів нашого міста дівчина намагалася звести рахунки з життям. Звичайні перехожі, ну, хлопці-автомобілісти, зупинилися декілька людей. Один вів перемовини з нею, а інший тишком-нишком зі спини обійшов, і таким чином вони її витягли з-за цих перил. Це ризиковано, реально це великий ризик, але люди, вони відчували в себе впевненість, що вони зможуть це зробити, і, ну, потім, можна сказати, вони у нас як герої були. Щодо закону, ось ще хотів просто запитати, якщо людина нічого не буде робити, а зніматиме на відео, це карається законом? Ну, також так, да, це бездіяльність. Це, ну, так, понятно. Безумовно. Ось щодо очевидця, що тут робити, з чого розпочинати? Ну, я согласна з моїм соекспертом, да, з нашим соекспертом. Звісно, якщо у вас вистачає на це душевних сил, то, да, треба розмовляти з чоловіком. Абсолютно точно, ну, не стоит, пожалуй, рассказывать о том, что чепуха и жизнь прекрасна, вот, потому что он так не думает. И на самом деле, ну, все, что нужно, это принятие человеку этому. Если бы, вот, когда мы слушали комментарии психиатра, да, там было такое, как бы, демонстративный и истинный суицид. Есть прям абсолютно демонстративный, ну, когда это шантаж, да, и, правда, и тогда может завершенный быть суицид, то есть человек может погибнуть. Но есть другая, как бы, градация. Когда человек уже точно решил, что он хочет покончить жизнью, он готовит план, и никто об этом не знает. И он будет это делать так, чтобы никто не видел, ну, то есть не с моста. Mm-hmm. Вот. Если я все-таки дошла до моста, то на самом деле мне, конечно, хочется, чтобы кто-то успел меня поймать. Ну, или не дать мне туда шагнуть. И если я, ну, слышу, ну, люди, которые подходят, вижу, да, какую-то искренность, и я хотя бы остановлюсь, я хотя бы буду это, ну, я буду в диалоге, да, диалог, вообще человеческое общение самое ценное, что есть на самом деле. И если оно у меня получилось в такой напряженный момент времени, оно меня остановит. Ну и да, тогда уже дальше можно там. Мы там много фильмов смотрим про это, тоже есть фильмы или с такими эпизодами. Могут быть очень рисковые такие, ну,
действия у тех, кто спасает. И да, они тоже иногда срабатывают. Ну, когда я могу разозлить человека, он скажет, да, можно начать драться. Это по-разному бывает, к счастью, редко. Но на самом деле, если я пересечный громадянин, да, то есть если я просто прохожий, у которого нет специальных знаний, нет опыта, к счастью, да, то я просто могу быть рядом с человеком. Снимать на видео, я бы сказала, что с точки зрения психологической, это, пожалуй, даже есть, вы меня исправите, есть как доведение до суицида. Да? То есть это такой шаг, но это вообще не про принятие. Ну, то есть абсолютно. Это абсолютно не то, что нужно делать. Это проявление отстраненности, холодности, да, и такого, ну, точно не эмпатии, короче. Да? Это не то, что нужно человеку, который в таком состоянии, что он решил покончить жизнь самоубийством. Коли людину врятували, наступні дії якісь цією особою? Обов'язково викликається спецбригада 103, гаряча лінія, через гарячу лінію. І далі вже працюють професіонали з даною людиною. Я хотіла би підкреслити, що кожен випадок дуже індивідуальний. Коли це дитина, і вона дуже контактна, ну, наприклад, як приклад, так, буває таке, що ми перенаправляємо дану особу до психологів. У нас є багато закладів у Запоріжжі, наприклад, Запорізький міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Там є соціальний психолог. І у нас також бували випадки, коли саме дітей, які, ну, були такі намагання щось там звести рахунки з життям або думки про це, ми направляли к таким психологам. І, ну, це достатньо ефективно. Чому? Тому що у дітей дуже такі звичайні, такі прості причини, чому вони хочуть зробити щось з собою. Це або булінг у школі, це питання можна вирішити, або перевести дитину, або провести профілактику з дітьми, які з ним, наприклад, в одному класі. Ну, або інше там нещасне кохання, це також психолог може якось врегулювати цей стан дитини. Ось, а з людьми, які там дійсно щось встигли зробити з собою на момент приїзду поліції, це 100%, вони потрапляють в Запорізький обласний психоневрологічний диспансер, де проходять, наскільки я пам'ятаю, 3-місячне лікування примусове, так? Це залежить від того, з чим, що діагностировано. Чи можна вилікуватися, адже часто так буває, що людина, якщо перша спроба була невдалою, починає думати про другу. Якщо не можна лічити від попитки суїциду, треба лічити депресію, наприклад, якщо вона є, бувають психози, приводящі к попитки суїциду, тоді треба лічити психоз. Бувають, ну, там якісь ще состояния, ну, там тревожное состояние и так далее. То есть мы не лечим, собственно, попытку суицида. Это следствие того, что у меня в душе происходит. Мы лечим то, что привело к этому. И да, можно вылечить, конечно. И у детей тоже бывают депрессии, тяжелые достаточно. И да, их надо лечить. И, конечно же, любая попытка суицида, любые выявленные суицидальные мысли, с моей точки зрения, как врача, я считаю, что обязательно требует консультации доктора. Может быть, это не в первую секунду, конечно, да, там не вести ребенка прям там, в психдиспансер в первую секунду. Но в любом случае, да, нужно, потому что там в глубине может быть что-то другое. И вот если уж я, например, та ситуация, о которой вы говорите, то есть если первая попытка не удалась, если мое состояние недооценить, неправильно предоставить помощь, недостаточную, да, я буду делать следующие попытки, они могут быть завершены. Щодо сьогоднішнього дня, 10 вересня, як ми вже зазначали, Всесвітній день боротьби з суїцидами. Чи проводить поліція якісь профілактичні дії в цьому напрямку?
Ну, профілактичні дії, як же сказав експерт, дуже важко виявити, да, людину, яка ну, має якісь мислі суїцидальні і таке інше. Але серед дітей ми проводимо профілактику, таку як тренінги з протидії булінгу і всіляким видам насильства взагалі. Говоримо про те, що не треба бути байдужим один до одного, треба прислухатися до думок інших і реагувати. Ну, тобто закликаємо дітей не бути байдужим один до одного. І ні в якому разі, якщо є якась проблема, то треба до кого звертатися? До дорослих. А дорослі вже у відповідні структури, до психологів. Є у нас багато громадських організацій, які займаються також і протидією, і насильству, і домашньому насильству, і булінгу, і роботою з неповнолітніми, які мають суїцидальні нахили і таке інше. Тобто національної стратегії в Україні з запобігання самогубствам не існує. Як бачите. Пані Анно, ви зазначали про те, що думки про самогубство, які діти вголос озвучують, вони бувають у дітей різного віку або маленького віку. Як робити в цьому випадку, що робити батькам в першу чергу? Розмовляти з дитиною або йти до спеціаліста? Ну, поскольку все равно в первую минуту мы же не пойдем, и это не экстренный случай, да, там не упал, не разбил себе там что-то, то, конечно, надо поговорить с ребенком. Ребенок, почему я сказала, что особенная такая вещь, высказывание якобы суицидальное, да, у маленького ребенка, потому что маленькие дети не очень хорошо осознают, что такое смерть, но они имеют достаточный словарный запас и достаточно интуиции, чтобы понять, что эти слова производят колоссальное впечатление на родителей. И когда они сердятся, дети, когда они в отчаянии, когда не хватает жизненного опыта для выстраивания взаимоотношений с родителями, ну, в ход идет все, что можно. Да? Если ребенок уже вырос из того состояния, чтобы просто кусаться, например, что делают, ну, совсем маленькие дети, да, они говорят, я тебя ненавижу, я ненавижу себя, лучше бы вы меня не родили, лучше бы вы меня отдали в детдом, я сейчас там, ну и дальше длинный текст, я могу долго всякие по памяти воспроизводить цитаты. Это говорит о чем? О том, что ему плохо. И первое, что вы, ну, вы должны сделать, я должна сделать как мама, да, это подойти его обнять. Ну, или хотя бы попробовать, да. Нужно сделать, нужно показать человеку, что я не падаю в обморок, я не сержусь за то, что он тут мне вообще черт знает что кричит, да. Я не боюсь этого, ну, как бы его эмоции, да. Я рядом с ним, и я могу это принять. Есть такое дурацкое слово в психотерапии, в психологии, контейнирование эмоций. Вот когда я могу принять эмоцию ребенка, да, я не выдаю ему, не говорю ему, так нельзя, что ты тут вообще устроил, истерику там и прочее. Я его принимаю, а дальше разберемся. Если человек все равно, ну, родители видят, что малыш не успокаивается как-то, ну, не прям в эту минуту, да, еще на следующий день, еще там, ну, то есть оно так проскальзывает, да, то надо таки, конечно, дойти до психиатра, психотерапевта, психолога, ну, докуда ближе дойти. У нас залишається одна хвилинка. Скажіть, будь ласка, як сприймають у суспільстві людей, які ось вчинили самогубство? По-разному. И если бы моя личная точка зрения, что если бы вообще мы чуть иначе друг к другу относились, если бы мы могли быть чуть более эмпатичны, не будем сейчас почему этого нет, то этого было бы меньше. Это если очень быстро. І, напевно, таке до вас обох запитання, більш таке філософське, як вберегти психічне здоров'я суспільства? Суспільства? Так. Бути здоровим чоловіком. Мені здається, побільше спілкуватись всередині своєї сім'ї, з колегами по роботі, для того, щоб, якщо є у когось якісь проблеми, одразу можна було допомогти. Словом, ділом, незалежно від ситуації. Якщо немає з ким спілкуватися, що можна ось взяти і зателефонувати до телефону довіри?
і ну, виговорити конечно, свою можна. Проблему. Конечно, це можна. Може врятувати від самого губства? Так, звісно. Надо, а не можна або не можна, надо дзвонити. Надо дзвонити, куди попало на самом деле. У нас є, наприклад, 1584, це служба екстреної психологічної допомоги, так званий телефон довіри. І якщо у людини дійсно нема з ким поспілкуватись, ну, буває таке, що людина інвалід або ще щось таке у житті сталося, тобто можна зателефонувати і експерти нададуть психологічну допомогу. 1584, друзі, не забувайте цей телефон, якщо він комусь потрібен, обов'язково про це скажіть. Ми, в свою чергу, кажемо дякуємо нашим сьогоднішнім гостям в рамках програми «Між нами». З нами сьогодні були Ірина Сергієнко, начальник відділу зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції в Запорізькій області, та психотерапевт, лікар-психіатр Анна Прішутова. Дуже вам дякуємо і нагадуємо нашим слухачам і глядачам, що ми говорили про те, що спонукає людей до самогубства, та про те, все ж таки, як розпізнати суїцидальну поведінку. В студії працювали Олександр Пашненко, Поліна Сніжна. Почуємося і побачимось на Суспільному. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».